Джазові композиції Мирослава Скорика прозвучали у виконанні Львівського камерного оркестру «Академія», лауреата міжнародних конкурсів Олександра Пірієва та Львівського фортепіанного дуету, заслужених артистів України Оксани Рапіти та Мирослава Драгана. За словами самого композитора, ця музика завжди приваблювала його своїми ритмами і специфічними гармоніями. Ну, я хочу також там в тій джазовій музиці знайти свій стиль, який є інший від інших джазових композицій, та що це відчувається, якщо послухати власне цей концерт зараз, що вона є зовсім, ну не зовсім, але у всякому разі якась інакше. Саме Олександру Пірієву Мирослав Скорик присвятив свій концерт номер 2 для віолончелі з оркестром і зробив для нього версію знаменитої мелодії, адаптувавши її спеціально для фактури віолончелі. Я думаю, що Мирослав Михайлович от зробив надзвичайний подарунок і для нас, віолончелістів, коли ми граємо саме в цьому в аранжуванні, в цій версії для віолончелі, воно звучить більш так романтично, більш сердечно. Сам маестро з гумором ставиться до того, що багато хто ототожнює його лише з мелодією. Жартує, що свого часу хачатуряна також асоціювали лише з танцем і шаблями. Ну, приємно, що все ж таки ця мелодія подобається людям. Це ж найважніше для композитора. Хтось слухає, то якісь, значить, в нього гортають спомини, які пов'язані з якимось сумом. Але вона не є зовсім така вже сумна, вона все ж таки є в певній мірі оптимістична. Авторський вечір Мирослава Скорика у стилі джаз завершився таки нею – мелодією, написаною свого часу для кінострічки «Високий перевал». Наталя Захарчук, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.